вказали на двері без пояснень. Близько півсотні асистентів вчителів збираються звільнити з роботи в Кропивницькому. Згідно із законом про освіту, фахівці допомагають дітям з особливими освітніми потребами опановувати шкільну програму. Втім, новий навчальний рік підопічні можуть розпочати без своїх персональних наставників. Батьки ж проти цього. Скорочення асистентів розцінюють як порушення права своїх дітей на якісну інклюзивну освіту. Чому помічники педагогів потрапили в немилість, Володимир Іванченко розбирався в ситуації. Від самого ранку біля міської ради юрбляться батьки школярів з особливими освітніми потребами. Прийшли на підтримку асистентів-вчителів, яких напередодні нового навчального року дирекція шкіл збирається усунути з посад. Разом з мамою на мітингу 10-річна Ангеліна. Дівчинка навчається в інклюзивному класі, бо має порушення мови. Тому матеріал, який на заняттях викладає вчитель, їй допомагає засвоїти особистий помічник. Втім, з 1 вересня вона може залишитися без нього. Вона повільніше пише, ніж звичайно. Діти. Математики вона більше теж за своїми потребами, вона повільніше на це все реагує. Асистент би був би біля неї, там би в якихось би мірі ще раз би їй би це все пояснив би. А так навіть не можу уявити. Пані Алла – асистентка Ангеліни. Персонально з дівчинкою пропрацювала весь минулий рік. Доступно пояснювала учениці граматику української мови, вчила рахувати та малювати. Але контракт, який спливає 31 серпня, школа з фахівчиною не продовжила. При цьому аргументованих пояснень чому дирекція пані Алі так і не надала. Ба більше, про своє рішення навіть не повідомила особисто, а через батьків. Якщо нас звільнять, навіть не продовжать з нами трудовий договір, залишаються ці діти, яким теж потрібна допомога в будь-якому разі. Але асистентів не надають їм. Чому? Нас цікавиться чому. Діти, які мають законні права, їх, позбавляють прав у навчанні. Скорочення асистентів батьки вважають безпідставним. Мало того, таким, що йде врозріз із законом про освіту. Та вважають, що в такий спосіб бюджетні кошти хочуть зекономити за рахунок їхніх дітей. Є безпосередньо документ Міністерства освіти, роз'яснення. Він вийшов в квітні, не пам'ятаю, якого числа, 22-го року, роз'яснення навчання під час воєнного стану та надзвичайних ситуацій. І там теж є пункт, що обов'язково передбачено при дистанційному навчанні асистент вчителя. Натомість в управлінні освіти батьків заспокоїли. Взагалі без асистентів школярі з особливими освітніми потребами навчатися не будуть. Помічникам педагогів шукають заміну. Для цього оголосили конкурс на заміщення вакантних посад. А чистку директори влаштували тому, що буцімто не всі асистенти були фаховими та змогли б гарантувати якісну освіту своїм підопічним дистанційно. На жаль, у нас були такі асистенти, які це вчитель з початковою освітою, але він був асистентом у дитини, яка навчалася там в 6-му, 7-му, 8-му класі. Ми повинні ще поспілкуватися з претендентами на асистента вчителя для того, щоб дійсно підібрати компетентних вчителів, які б могли адаптувати матеріал. На підтримку асистентів батьківський колектив створив петицію та вимагає негайно продовжити з ними трудові угоди. В управлінні освіти звернення прийняли та пообіцяли розглянути питання щодо поновлення на посаді по кожному асистентові окремо. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».